подвійна бавовна на Росії. Де вибухало цього разу, розкажу просто зараз у випуску. Я Соломія Літвіцька, це ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, щоб вам і нам було ще цікавіше. Ну а далі кілька тем сьогоднішнього випуску. Ірину Фаріон поховали. Як у Львові прощалися з мовознавицею та що відомо про її вбивцю? Смертельний політ над Дніпром. Почала шукати на каяку, але я не побачила нікого. Де знайшли загиблого хлопця, що зірвався із канатної дороги у Києві, та хто відповідатиме за трагедію? Байден полишає перегони. Бажаю всього найкращого кандидату від демократичної партії, який займе місце Байдена в гонці. Чи може найвищий американський державний пост вперше очолити жінка? І як реагують на такі зміни кандидата у світі? У Львові на Личаківському цвинтарі поховали Ірину Фаріон. Останній спочинок мовознавиця і народна депутатка сьомого скликання знайшла на алеї почесних поховань. Провести її в останню путь прийшли тисячі людей. Колеги, студенти, політичні соратники та пересічні українці, які шанували Ірину Фаріон за безкомпромісну позицію щодо захисту української мови. Усі подробиці розповість кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська. Вона зараз з нами наживо. Валерія, тобі слово. Вітаю, Соломія. Так, сьогодні у Львові поховали Ірину Фаріон. В день була служба в гарнізонному храмі Петра і Павла. Там же з Іриною Фаріон прощалися напередодні. Людей було дуже багато, тисячі. Це і рідні, і друзі, і студенти з колегами з університету, де викладала загибла. А також українці, які поважали Фаріон за любов до української мови та боротьбу за неї. Онуки Ірини Фаріон до храму несли портрети бабусі. Тут сьогодні була посилена охорона та заходи безпеки, щоб уникнути можливих провокацій. Після храму похоронна процесія вирушила на Личаківський цвинтар. Дорогою зупинялися в центрі. На площі Ринок виходив також очільник міста з дружиною та співробітниками. В центрі Сурмач заграв останню мелодію. Прошу подивитися та послухати слова людей, які прийшли попрощатися з Іриною Фаріон. Дуже хороша людина. Прийшла її шану віддати. За її все добро, що вона робила для України. До чого доходить? Білий день вбивати людей. Насправді це не пані Ірина померла. Вона не померла. Вона народила. Вона народила тисячі націоналістів. Вона виховала нове покоління. Як виховав покоління Донцов, як виховав покоління Бандера, Шухевич, так вона виховала сьогодні наше покоління. Рух містом частково перекривали для процесії. По всьому місту стояли люди, які вийшли з домівок чи офісів, щоб провести Фаріон в останній путь. Хтось ставав на коліна. Дорогою люди кричали «Мова має значення!» та співали «Червону калину». Прошу подивитися, як це було. Вже на Личаківському цвинтарі вперше після загибелі мами перед присутніми виступила донька Ірини Софія Семчишин та соратник Фаріон Олег Тягнибок. Він заявив, що це був постріл не в Фаріон, а в кожного українця, та згадав, як він ще нещодавно телефонував Ірині. Прошу послухати їх пряму мову. Сьогодні усіх нас, українців, били за мову в особі моєї мами. Жінки, яка доводила усім прості речі. Мова – це зброя. Тижня два тому я тобі телефонував, бо хлопці з оперативного штабу, оперативний черговий, даючи команди, вживав деякі русизми. Ти пам'ятаєш, як ти тоді дзвінко засміялася? Ти тоді засміялася, а потім монотонно пояснила, як правильно давати команди, військові команди українською мовою. І я добре пам'ятаю, як наші воїни слухали, шануючи тебе.
Нагадаю, в п'ятницю в Ірину Фаріон стріляли біля будинку, де вона жила. Близько 19:30 вона вийшла та чекала у дворі на таксі. Там нападник поцілив їй у скроню. Медики боролися за життя Фаріон, але вона померла в реанімації. У її вбивстві підозрюють молодого хлопця у дивному вбранні, який протягом 2 тижнів чергував на лавці біля будинку Фаріон. Усі, хто має будь-яку інформацію про нього або має відеозаписи з реєстраторів, поліція просить звертатися до них. Поховали Ірину Фаріон недалеко від могили композитора та співака Володимира Івасюка, який теж у свій час став жертвою вбивства за свою українську позицію. Студія. Дякую, Валерію. Кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська розповіла, як сьогодні у Львові прощалися із Іриною Фаріон. Одну людину росіяни вбили і ще 9 поранили на Донеччині. По Костянтинівці вдарили 2 керованими авіабомбами, поранено 3 людей. Зруйнували понад 10 приватних будинків, багатоповерхівку, крамниці та 3 інфраструктурні об'єкти. 4 поранених у перебудові, 2 у Роздольному. Пошкоджені будинки, пошта, лінії електропередач. Сумщині росіяни атакували дроном комбайн, який збирав врожай. 37-річний комбайнер загинув, помічник поранений. В селах поруйновані школа, крамниця, автівки та гаражі. 2 потерпілих на Харківщині у селі Подоли. Літню жінку поранено у селі Сенькове. Також били по Руській Лозовій, а у Дергачах потрощили освітній заклад. Загибла і 5 поранених на Херсонщині. Загибла жителька Дніпровського району міста. В Антонівці під удар з дрона потрапив пенсіонер. У Садовому та Кіндійці травмовано 2 жінок, а у Білозерці поранень зазнало подружжя. Ворожий снаряд прилетів у будинок. 5 поранених у Нікополі на Дніпропетровщині. Росіяни били по району із артилерії та дронами камікадзе. Потрощило 5 поверхівки, 10 приватних будинків, лабораторію, підприємства, крамниці, авто та хлібний кіоск. 8 поранених досі у лікарнях після російського обстрілу житлового сектору Миколаєва у п'ятницю. Ракетою Х-59 окупанти влучили у дитячий майданчик, розташований у дворі багатоповерхівки. На місці загинув 13-річний танцюрист Кирило Дядюшко. Хлопець не встиг добігти до свого під'їзду буквально кілька метрів. Сьогодні хлопчика поховали. Завтра місто прощатиметься із завідувачкою трупи Миколаївського драмтеатру Іриною Пономаренко та її сином Олександром. У Миколаєві їх також знали як зооволонтерів, які доглядали за безпритульними тваринами. Це був цілеспрямований удар по цивільних, адже поруч із місцем влучання немає жодного військового об'єкта, лише житлові будинки, поліклініка і дитсадок. І усе це тепер ремонтують комунальники та місцеві жителі. Ювілейна система ППО. Сили оборони України знищили вже 900 засобів протиповітряної оборони росіян. 4 із них за останню добу. Ось так відсалютував ці події окупаційний ЗРК «Бук» на запорізькому напрямку, дякувати 14-му полку безпілотних комплексів ЗСУ. Загалом же на цьому напрямку відбито 3 ворожі атаки у районі Оріхова. Наступальні темпи ворога дещо впали, але не припинилися, кажуть у Генштабі. За останню добу там зафіксували 117 бойових зіткнень уздовж лінії розмежування. І все це росіяни підкріплюють обстрілами з артилерії, запусками кабів та ударами дронами камікадзе. Згідно з даними аналітичного порталу Deep State, ворог дещо просунувся у Нью-Йорку, Залізному та біля Пантелеймонівки. На Донеччині нині чи не найгарячіше, утім прорвати українську лінію оборони росіянам не вдається ніде. Президент США Джо Байден вийшов із передвиборчих перегонів. У неділю він оприлюднив листа і повідомив, ухвалив таке рішення заради партії та країни. І запропонував замість себе кандидатуру віце-президентки Камали Гарріс. Та зі свого боку пообіцяла заслужити та виграти номінацію. З'їзд демократів запланований наприкінці серпня. Звернутися до нації Байден пообіцяв пізніше цього тижня, бо наразі лікує ковід. Сама Гарріс, як очікується, сьогодні вперше в новому статусі з'явиться на одному із заходів у Білому домі. Про хронологію і наслідки цих тектонічних змін у США власна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко розкаже далі. Про остаточне рішення Джо Байдена вийти з президентських перегонів знали лише 2 його найближчих помічників. Їм президент у суботу пізно ввечері сказав готувати відповідну заяву. Навіть віце-президентка Камала Гарріс про зречення Байдена дізналася лише у неділю. Перед публікацією його заяви твердять джерела CNN в адміністрації. Хоча саме її, свою віце-президентку, Байден і запропонував висунути замість себе. Найбільшою честю мого життя було служити вам у якості президента, і хоч я мав намір балотуватися на 2-й термін, вважаю, що для партії та країни буде краще, якщо відійду і зосереджуся виключно на виконанні обов'язків президента до кінця мого терміну.
Вікові зміни президента Байдена були очевидні вже давно. Він неодноразово падав на трапі літака, на сцені, де виступав, із велосипеду, на якому катався перед журналістами. У публічних виступах без телесофлера іноді плутав імена закордонних лідерів і навіть членів своєї команди. Однак висунувся на другий термін, а партійці в різних штатах підтримали його на праймеріз. Холодним душем для демократів стали перші теледебати Байдена і Трампа у червні. Президент мав дуже блідий вигляд, був втомлений і захриплий, слухав Трампа зі скам'янілим виразом обличчя і привідкритим ротом. Але найгірше, часто губив думку і не подужував закінчити речення. Того ж вечора демократи забили на сполох. Президенту час на спочинок. І публічно, і кулуарно Байдену говорили, що він не зможе перемогти. Спонсори відкликали внески із виборчого фонду. 90% запитань на прес-конференції після саміту НАТО були про вік і недовіру до спроможності президента заходити на другий термін. Байден визнавав, що не молодий, але запевняв, на працездатності і розумі це не позначається. Чи погодилися б ви пройти незалежне медичне обстеження, включно з неврологічним і когнітивним тестом, і оприлюднити результати для американського народу? Послухайте, у мене когнітивний тест щодня. Щодня я здаю цей тест в усьому, що роблю. Перед минулими вихідними тиск посилився. Преса писала, все вирішать найближчі години. Байден фактично опинився в опозиції до своєї партії і, перебуваючи на ковідній самоізоляції, таки ухвалив це складне рішення, запропонувавши замість себе віце-президентку Камалу Гарріс. І хоч кандидат у президенти вибір партії, немає сумніву, що демократи підтримають її. Публічно Гарріс отримала численні привітання та заохочення. Для мене велика честь отримати підтримку президента, і я маю намір заслужити і виграти цю номінацію. Якою може бути політика Гарріс щодо України і чи може вона бути більш рішучою у протистоянні з Росією, передбачити важко. В адміністрації Байдена Гарріс займалася геть іншими питаннями – міграційною кризою, правами на аборти тощо. Представляючи ж Сполучені Штати на саміті миру у Швейцарії, озвучувала тези Байдена, які загалом зберігала йому лояльність усі ці роки. Тим часом Дональд Трамп, який і раніше у соцмережах називав Байдена не інакше, як «скрючений» або «сонний Джо», не зрадив собі і тепер. Скрючений Джо Байден – це, безумовно, найгірший президент в історії нашої країни. Він був знищений на дебатах, і тепер корумповані та радикальні демократи викидають його за борт. Він не був придатний служити з самого початку, але люди навколо нього приховували. Від Америки його повну розумову, фізичну та когнітивну смерть. Кого б ліві не виставили тепер, буде те саме. Таким чином демократи вибили з рук республіканців головний козир – вік їхнього кандидата. Тепер сам 78-річний Трамп став найстаршим в американській історії. Республіканці вже мали розроблені стратегії на випадок заміни Байдена, пише «Нью-Йорк Таймс». На Гарріс обрушилася злива звинувачень. І в тому, що міняти кандидата у такий спосіб незаконно, і що вона начебто знала про когнітивні порушення Байдена, але мовчала. Республіканці мають намір домагатися, щоб Байден достроково пішов у відставку. Хоч у Білому домі заявили, президент працюватиме до кінця свого терміну. Одним із головних рупорів цієї тези став Трампів кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс. Якщо Джо Байден завершує свою передвиборчу кампанію, які можуть бути виправдання того, що він залишається президентом? Те, що він не балотується, означає, що президент Трамп весь час був правий щодо того, що Байден психічно неспроможний виконувати обов'язки верховного головнокомандувача. А от хто стане напарником самої Гарріс на виборах, наразі невідомо. У пресі найчастіше називають імена губернаторів Пенсильванії Джоша Шапіро і Північної Кароліни Роя Купера. Одразу кілька соціологічних служб провели заміри до нової пари кандидатів. Зведені дані CNN, що включають кілька опитувань, свідчать, Трамп поки виграє лише 1%. Усі ці карколомні зміни відбулися за 107 днів до виборів. У битві за Білий дім тепер зійдуться темношкіра донька мігрантів, колишня прокурорка, і мільярдер з кримінальним шлейфом, який не раз публічно принижував і жінок, і мігрантів, і судову систему Сполучених Штатів. Це обіцяє бути зіткненням не просто двох політичних сил, двох полярностей, протилежних систем цінностей. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошленко, Максим Шинкаренко, ТСН. 1+1. Як реагують у Європі на рішення Байдена зняти свою кандидатуру з перегонів, дивіться далі у випуску ТСН.
Ну, а що, на вашу думку, означатиме це для України і світу? Обов'язково поділіться із нами в коментарях до цього ефіру на YouTube. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск ТСН. Вранці виявили тіло хлопця, який загинув після обриву троса на канатній дорозі над Дніпром у Києві. Шукали його майже добу. Трагедія сталася напередодні під час спуску 20-річного юнака. Хвилиною раніше канаткою поїхав його старший брат і чекав на іншому березі. У Київській міській прокуратурі відкрили кримінальне провадження за двома статтями – порушення правил безпеки під час проведення небезпечних робіт, а також службова недбалість. І докладніше – кореспондентка ТСН Олена Гущик. Далі. Момент падіння чоловіка з тросом встигають зафільмувати очевидці. Набережна Дніпра зупиняється. Усі намагаються хоч якось допомогти і витягують трос з води. Почала шукати на каяку, але я не побачила нікого. Канаді стають без людини. Відомо, що у воді залишається 20-річний хлопець. До пошуків долучають катери, водолазів та поліцію. 7 годин пошуків. Всі розуміють, що шансів знайти хлопця живим немає. На ніч операцію призупиняють. Вранці рятувальники повертаються на Дніпро і за кілька годин повідомляють. Тіло юнака відшукали. На глибині 8 метрів та за 30 метрів від берега. Було припущення, що, можливо, тросом разом з цим верхолазним спорядженням, можливо, цього потерпілого і підтягли до берега. Доба після трагедії. Тролей не працює, а на місці, де він бере свій початок, зараз немає ні відвідувачів, ні працівників, ні слідчі дії, які, певно, ще не розпочалися. Але ми от відшукали табличку. Стороннім вхід заборонено. Це небезпечно. З вікон будки виглядає людина, але спілкуватися з ТСН не бажають. Ця канатна дорога з правого берега Києва на Труханів острів має довжину 542 метри. Щоб проїхати на спеціальній підвісці, треба було заплатити 800 гривень. Швидкість спуску на канаті могла сягати 80 кілометрів за годину, тож залишається здогадуватись, якою була сила удару в момент відриву тросу. Тролей над Дніпром довгий час працював у Києві під егідою приватних власників. Згодом закрився на реставрацію і повернувся оновленим і приватним. Не працював у часи коронавірусу та на початку повномасштабного вторгнення. Рік тому Зіплайн знову отримав дозвіл на роботу. Організація отримала дозвіл у 23-му році і працювала згідно цього дозволу. Технічне обстеження повинно раз на рік проводитися на замовлення підприємств. У соцмережах після трагедії почали писати десятки скарг на недостатній інструктаж чи то ненадійне спорядження на момент злету. Я каталась 4 рази в тому році. Що було із інвентаря, який вам видавали на момент польоту? Каска, шапочка під каску і система. Тобто надувних жилетів рятувальних? Ні, не давали. Ніколи надувні жилети не давали, але тепер в мене є така думка, чому. Бо це насправді дуже опасно. Втім, офіційно скарг від громадян на роботу атракціона, кажуть, у КМДА не надходило. Відтак, додаткових обов'язкових перевірок не було. Бо нині в Україні діє мораторій на перевірки бізнесу. Є відповідні компетентні органи, які в певних випадках можуть проводити перевірки за скаргами, наприклад. За законом, технічну перевірку щороку повинен ініціювати сам власник. Чи була вона у 2024-му, поки невідомо. Власник тролею каже, всіляко допомагатиме слідству. Я попрошу уникати всіляких спекуляцій, допоки йде слідство. Я приношу щирі співчуття родині загиблого. Ми обов'язково оприлюднимо результати розслідування. Чи був надувний жилет на хлопцеві в момент прольоту? Чи мав би бути? Як були закріплені троси та коли востаннє перевірялися? Кожне з цих питань нині перевіряють і у поліції. Там уже відкрили справу за 2 статтями – порушення правил безпеки та службова недбалість. Винуватцям загрожує 8 років за ґратами. Олена Гущик, Ірина Кондрачук, Олександр Романюк, ТСН 1+1. Гучні вибухи у російському Туапсе. Дрони атакували новий нафтопереробний завод країни-агресорки. Удари відбулися кількома хвилями. Під час першої, близько 3:30 за місцевим часом, російська ППО намагалася збити 4 дрони камікадзе. А вже за кілька годин на НПЗ пролунало іще кілька потужних вибухів. Попри заяви російської сторони, на відео видно моменти влучання і сильну пожежу після нападу. Уже пізніше з джерел в українських ЗМІ стало відомо, що це були дрони української розвідки. Цей НПЗ у Туапсе входить до складу
складу нафтової компанії «Роснефть». Його потужність становить близько 12 мільйонів тонн на рік. І за попередніми даними, там був розташований об'єкт військово-промислового комплексу. Східний вояж головного дипломата України уже завтра Дмитро Кулеба почне свій візит до Китаю. Відбувається він на запрошення головного дипломата Піднебесної. Очікується, що головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. Пекін цьогоріч презентував власний мирний план і твердить, що його підтримало вже 20 країн. Відтак, Китай не делегував представників на глобальний саміт миру у Швейцарії. Загалом Пекін наполягає на необхідності завершення війни шляхом переговорів. Окрім миру, голова української МЗС обговорить з китайськими колегами питання двосторонніх відносин. Візит Дмитра Кулеби триватиме до 25 липня. Покарання за вторгнення триває. Рада ЄС іще на півроку продовжила санкції проти Кремля. Уперше список обмежень запровадили іще 10 років тому, а відтоді він суттєво розширився новими іменами фізичних та юридичних осіб, себто компаній. Доки протиправні дії Росії продовжують порушувати принцип заборони застосування сили, що є серйозним порушенням зобов'язань за міжнародним правом, буде належно залишати чинними усі заходи. Так зазначили у фінальному комюніке. Також на сьогоднішньому засіданні міністрів закордонних справ ЄС окремо обговорили миротворчі вояжі прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Політик їздив на переговори до Москви та Пекіна, попередньо не узгодивши це з Брюсселем. І предметом обговорення стали також заяви очільника МЗС Угорщини в ООН, у яких він звинуватив ЄС у підштовхуванні до війни. У Європі реагують на вихід Джо Байдена з президентських перегонів. Колеги дякують йому за роботу, а члени європейських урядів бажають удачі його наступнику чи наступниці від Демократичної партії США. І докладніше про реакцію в ЄС розповість кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко. Жодного з можливих кандидатів у президенти США ні глави європейських держав, ні їхні підлеглі чи речники не підтримують, принаймні публічно. Коментуючи новини з-за океану, обмежуються словами вдячності президенту Джо Байдену за його роботу та лідерство у часи, коли на європейському континенті війна, а також за надійність Сполучених Штатів як партнера для Європи. Особливо в ті часи, коли Європа та Трансатлантичний альянс зазнали такого випробування, саме американський президент, згуртувавши лави, не лише підтримав європейський континент, а й безпеку Трансатлантичного альянсу. Високу оцінку своєї роботи Джо Байден отримав від очільників урядів Британії, Німеччини, Польщі, Чехії, Іспанії. Педро Санчес, зокрема, зазначив, що США під керівництвом Байдена показували приклад підтримки України, яка бореться з російською агресією. А Дональд Туск назвав рішення чинного президента США вийти з перегонів найважчим у його житті. Поки невідомо, хто його замінить на цій дистанції, але хто б не був, європейські чиновники бажають йому чи їй успіху, уникаючи прямої підтримки того чи іншого кандидата. Бажаю всього найкращого кандидату від Демократичної партії, який займе місце Байдена в гонці. Американцям вирішувати, кого вони хочуть бачити в Білому домі. Звичайно, те, хто там опиниться, суттєво вплине на трансатлантичні відносини, але це рішення за громадянами США. Не хочу втручатися. Не думаю, що наша роль розповідати американцям, що їм робити, аби висловлювати симпатії тому чи іншому кандидатові. Ультраправі політики, яких вважають проросійськими, упевнені у перемозі Дональда Трампа. Відповідні дописи у соцмережах зробили британець Найджел Фараж і німець Максиміліан Кра, лідер альтернативи для Німеччини. У Кремлі сказали, що рішенню Байдена не здивувалися і що пріоритетом для Росії залишається її власний розвиток і досягнення своєї мети у війні проти України. Володимир Зеленський написав у соцмережах, що Україна вдячна Байдену за підтримку, яка була і залишається критично важливою. Український президент також висловив сподівання, що продовження потужного лідерства Сполучених Штатів не дозволить Росії перемогти. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН «1+1». Держсекретар Ватикану П'єтро Паролін прибув до Києва. Про візит кардинала повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Відомо, що в Україну представник Ватикану із офіційним візитом завітав іще кілька днів тому. Відвідав Львів, Одесу та Житомир. Тепер він у Києві. З українськими посадовцями він обговорив встановлення справедливого миру для України, продовольчу безпеку та роль Ватикану в обміні військовополонених і повернення тіл загиблих українських захисників. Також П'єтро Паролін відвідав костел Святого Миколая. Поспілкувався
спілкувався із духовенством та вірянами, зокрема, про передачу костелу релігійній громаді Римо-католицької церкви. Меморандум про це існує ще з 2021 року, але через повномасштабне вторгнення та певні законодавчі перепони передача затримувалася. Тож представник Ватикану висловив сподівання, що найближчим часом питання нарешті вирішать. Замість того, щоб відновлювати зруйноване російськими ракетами житло, розікрали бюджетні гроші на Одещині. У цьому підозрюють селищного голову, директора комунального підприємства, інженера із технонагляду та підрядника. За даними слідства, вони завдали збитків державі на понад 2 мільйони гривень. Мова про відновлення під'їзду понівеченою російською ракетою багатоповерхівки. Вартість робіт у селищній раді оцінили у більш ніж 11 мільйонів гривень, але завищили вартість матеріалів. Крім того, кажуть у поліції, селищний голова спільно із керівником комунального підприємства оформили на роботу 12 фіктивних працівників, яким начебто виплатили понад мільйон гривень. Знову відмовили. Консультативна рада Департаменту охорони культурної спадщини КМДА не підтримала внесення садиби Зеленських до переліку пам'яток Києва. І це вже втретє за два роки. Сьогодні Київська міська рада повідомила, що хоче зобов'язати забудовника відновити зруйновану садибу і подає відповідний позов до суду. Водночас поліція Києва проводить обшуки у власників будинку та компанії-девелопера. Інцидент відбувся 19 липня. Невідомі зруйнували історичну будівлю, ймовірно, на запит забудовника, який зводить житловий комплекс поруч. Що буде зі зруйнованою садибою далі, поки що невідомо. Офіс генерального прокурора розпочав кримінальне провадження за фактом руйнування історичної будівлі. Подію кваліфікують як знищення майна під арештом. Його наклали ще в січні цього року, аби зберегти архітектуру 19 століття. Кримінальне провадження здійснюється за трьома статтями Кримінального кодексу України. За фактом умисного незаконного знищення об'єктів культурної спадщини, самовільного будівництва та за фактом незаконних дій щодо майна, на яке накладено арешт. Зауважимо, що поліція та прокуратура тричі зверталися до суду щодо накладення арешту на земельну ділянку та будівлю за вказаною адресою. Втім, за клопотанням адвокатів, власників будинку, суд його скасовував. Графіки відключень світла. Завтра, так само, як і сьогодні, діятимуть упродовж доби. Про це повідомляють в «Укренерго». З 14 до 24 будуть застосовувати по 3 черги відключень. В інші години діятимуть 2 черги. Найбільші обмеження споживання електроенергії будуть у пікові години з 18 до 23. Значний дефіцит в енергосистемі – це передовсім наслідок 8 масованих атак, які здійснили росіяни від початку року на об'єкти нашої енергетики, наголошують в «Укренерго». Та за прогнозами очільника компанії Дмитра Кудрицького, за кілька тижнів ситуація поліпшиться. Вийдуть із ремонтів генерувальні потужності, тож вересень, жовтень можемо пройти взагалі без відключень. Через грозу та зливи у столиці та Київській області оголосили перший рівень небезпеки. В Укргідромоцентрі попереджають, негода триватиме до кінця доби. В мережі публікують кадри сильної зливи та підтоплень. Рятувальники рекомендують під час грози не перебувати поблизу рекламних щитів, лінії електропередачі, великих дерев і не паркувати поруч із ними автотранспорт. Варто щільно зачиняти вікна будинків, прибрати із балконів і лоджій предмети, що можуть випасти назовні. Ну і наразі я завершую ефір ТСН. Чи у вашому регіоні теж лило? Діліться із нами в коментарях до цього ефіру. Ну а ще підписуйтеся на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Наступний вже завтра. Зустрінемося о 19:30. Ну а наразі підсумки цього дня. У Львові на Личаківському цвинтарі поховали Ірину Фаріон. У п'ятницю вбивця поцілив їй у скроню. Мовознавиця померла у реанімації. Попрощатися із нею і віддати останню шану прийшли тисячі людей. Ювілейна система ППО. Сили оборони України знищили уже 900 засобів протиповітряної оборони росіян. 4 із них за останню добу. Президент США Джо Байден вийшов із передвиборних перегонів, натомість запропонував кандидатуру віце-президентки Камали Гарріс. Та зі свого боку пообіцяла заслужити та виграти номінацію. З'їзд демократів запланований наприкінці серпня. У вівторок міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба почне візит до Китаю. Головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Піднебесної у досягненні сталого і справедливого миру. Водолази знайшли тіло хлопця, який загинув після обриву троса на канатній дорозі над Дніпром у Києві. У Київській міській прокуратурі відкрили кримінальне провадження за двома статтями – порушення правил безпеки під час проведення небезпечних робіт, а також службова недбалість.
Через грозу та зливи у столиці та Київській області оголосили перший рівень небезпеки. В Укргідрометцентрі попереджають, негода триватиме до кінця доби.